Привіт, я Дмитро, а ви на каналі Orkov.net. Сьогодні у нас в гостях Олександр та його Спрінфілд, святой побідітель, Сейнт Віктор. Ця гвинтівка цікава в принципі, тому що це гвинтівка вже середнього рівня по вартості і, на мій погляд, вона перевищує по якості свою вартість. Тобто це гвинтівка, яка зроблена з дуже такою тонкою зануреністю у деталі. Зараз ми подивимось. Настріл, як то кажуть, пробіг на цій гвинтовці всього нічого. Біля 2000, скільки ми так змогли зараз приблизно хоча б порахувати, враховуючи цей його сервіс, да? Так, що вони брали і засрали її так, що в принципі там 200-300 пострілів вони на сервісі зробили з цієї гвинтівки. Отже, зараз приберемо це. Отже, Спрінфілд Сейнт Віктор в комплектації B5. B5 це означає, що на цій гвинтівці фурнітура фірми B5. Це ручка і приклад. Все, да? Більше з B5 тут же нічого немає. Нічого такого. Це ви вже докупали. Як вам взагалі ця ручка? Та відмінна. В принципі, все хорошо. Але буває, палець натирає, при часі стрибилась ця штука по ньому. Ну, не вказівник, да? Палець? Ну, середній. Угу. Ну, це вже потрібно, напевно, доробляти напільником. Напільником, так. Але не хочеться портити її, псувати, так сказати. Ви її купували? В Army Lead. Військовий бутік. Ага, ні, я маю на увазі, коли? В кінці 21-го року. Уже півтори роки, так, володію даною гвинтівкою. А, ну тобто мається на увазі, це не війна, да? Ну, перед війною, так сказати. Ну, я маю на увазі, що це було рішення не стільки викликано війною, оскільки воно було обдумане. Обдумане, так, для себе, так. А до цього ще щось було, чи ні? Чи це перша гвинтівка? Ну, травматична зброя і все. Але травматично так не стріляє гвинтівка. Ну, одразу хочу сказати, що зважаючи, мені дуже подобається рух затворної групи і те, як це звучить, наскільки це легко рухається, затворна група. Ну, і той звук, який під час цього руху. Я не знаю, наскільки ви будете чути, але те, що чую я, мені подобається. Одразу ручку ми зараз вам прикрутимо, тому що ви так стріляєте? Та ну, вона так не шаталася. Одразу випробуємо ручку. Дуже багатьох людей, які купують арку після калаша, їх турбує те, що сюди може забиватися грязь, бруд. Є така проблема? Та ні. Та я ж по землі не повзаю. Так, стійки, максимум сидя. А, до речі, в цьому відео буде ще вставки з тренування Олександра. Там є деякі дуже цікаві моменти, коли він з цієї гвинтівки стріляє дуплетом, там можна буде побачити, наскільки гарний ОСМ на цій гвинтівці. Окей, тоді, якщо можна, ваше загальне враження від гвинтівки перед тим, як ми її почнемо роздивлятися. Та гвинтівка дуже хороша, дуже достойна уваги. Тому на перший раз, як навіть не для професіонала, мені здається, дуже вона хороша тим, що двосторонній флажок предохранителя. Під 45 градусів, навіть не під 90, а під 45, дуже полегшує роботу, зняти запобіжника, поставити, ну, дуже швидко можна. Та і так, приклад дуже зручний, то що, ну, немає таких, як то сказати, реберді, ну, жорстких, ти можеш нормально вкласти, вкладку дуже добру зробити.
і швидко. Це дивлячись того, що я не професійно, ну, не професіонал. Та але... ладно, дивлячись на відео, можна сказати, та, що це вже рівень вище середнього. Та я так тільки в армії стріляв з АК, як завжди, 3 постріли, 100 метрів, лежачи і все. Але такою гвинтівочкою можна дуже хорошо навики, блін, свої піднімати. Що міняли на цій гвинтівці? Ну, встановили коліматор Magnifer, ручка встановлена, да. Гніздо під QD, антапку ременя встановлено, все. І все, ще? Більш нічого, да, все, більш нічого не мінялося. Ну і планка Picatinny китайського виробника. Да. І регулювався газблок, і все. Давайте тоді ще по газблоку. А, це, що ви казали, казали да, на да, сервіс, да? Да? Вони її брали. Гільзу погано викидало і все. Гільзу погано викидало. До речі, якщо на новій гвинтівці погано викидає гільзу, то швидше за все неправильно встановлений, ну як варіант, не швидше за все, да, як варіант. Напевно, може бути неправильно встановлений газблок, тобто він встановлений не в одній осі з отвором у стволі. І тоді не вистачає тиску і, відповідно, не викидає, нормально не викидає гільзу. Ну і вони те саме це і казали, да? Да, що да. Газблок регулювали. Так. І тоді настріляли з неї, да? Наскільки стріляв, так. Да. Затримок вже майже не було, там на 100 пострілів одна затримка. Це, мені здається, більш із, ну, самим набоєм була проблема, а не з газблоком. Чим Олександр стріляє, питати не будемо. Всім, що можна дістати у рамках правового поля, да? Так точно. А, до речі, а чим зараз? Щось я там бачив якийсь, що там, Вінчестер, да? Чи що там зараз за набоєм? Ні, не Вінчестер, а GGG. Вінчестер теж лежить вдома, є. І які більше подобаються? Патрон, набої? Так, так. Та 3G Вінчестер, мені здається, одинаково стріляти на нього. 3G більш гільза гарна. Не реводите, ні, не здаєте? Ні, та й вистрілюю теж не збираю, там збираю тих, хто. Як пара магніферів? Дуже чудово, можна сказати, дуже чудово. То, що перед цим люполь стояв, він більш так як трубчати, ну, віддає так, є трубчатось. Але тут відкритий коліматор дуже зручний. На 50 метрів, на 100 метрів магніфайром. Ну, відкривається, закривається, ставиш його і дуже чудово стріляти можна. Під дощем? Під дощ потрапляли з ним? Ні? Ні, ні разу. Ну, під дощ, мені здається, може там трошки точка зміщатись, то що він відкритий, і це якби його недостаток, але не попадав під дощ. Кути огляду нормальні, так? Да? Чудові, так. Да? Дуже чудові. Не збивається він, так сказати. Ну, своє враження. Таке поверхневе, да, про Springfield. Це гарно, якісно зроблена зброя. З увагою до нюансів. Тобто вона дійсно зроблена. Ти от береш її в руки і розумієш, що ті грані, які мають бути збиті для зручності, вони зроблені саме так. От здавалося, да? Зверху тут паличка на Вікторі в нас немає планки Picatinny, але це зроблено таким чином, що ця верхня поличка без планки Picatinny, вона збита, кути в неї збиті. Тобто, коли ви берете зверху зацівку, то це максимально зручно. І от саме такою увагою до дрібниці відрізняється Springfield. Ну, це гарно, гарно зроблена зброя. Вона в непоганій комплектації. Я не звернув увагу, дивлячись, да, на сайті виробника і на сайті продавця, я не звернув увагу, але от, наприклад, така дрібниця, як, да, як торцева планка під QD-антапку на ремені, вона тут встановлена, я дивлюсь, а вона вже, я думаю, що вона встановлена окремо, а ні, вона встановлювалася ще й виробником на заводі. І от всі дрібниці, вони тут всі такі. Доволі продумана зброя. Чесно кажу, мені не зовсім подобаються такі тонкі цівки через те, що коли, якщо стріляти з цієї зброї умовно чергами, і коли ствол розігрівається, то отут, ну, отут є торкання.
Чуєте? Угу. Да, є торкання газблоку до ствола. Та й літом я стріляв, так гарячий такий був, що не можна було без перчаток тримати його. Ну, я маю на увазі, що коли ствол починає, да, починає рухатися, то от він починає в якому, при неправильному встановленні газблоку, то він може в один бік або в інший, да, може щільніше прилягати або в якийсь момент притискатися при пострілі. Ну тут, до речі, ну от на камеру, напевно, цього не буде. Чути, от в правий бік він легко і невимушено торкається, одразу торкається цівки, а в лівий бік ствол зовсім не торкається цівки. Тому моя особиста думка, мені взагалі завжди подобались цівки, які такі, ну, об'ємні, такого більш широкого, більшого діаметру цівки. Це там Сейн, просто Сейн без Вікторі, попередня, якби їхня модель. Та, яка там з пластиком. Да? Угу. Ну, теж непоганий варіант, єдине, що там безумовно, да, одразу кидається в очі, це те, що та ж цівка, вона ж, ну, ствол там, да, не вільно. Там, виходить, ствол, да, далі, да, а цівка вона, ближе йде сюди, да. Вона просто фіксується, ствол, цівка, ну, да, фіксується, да, на, за місці газблоку, да. Ну, і там це взагалі не вільно вивішений ствол. Тобто, якщо ви хочете, ми хочемо вперти, да, і або сошки встановити, або ще щось буде вже незручно, притиснути, да, то це все відбувається на стволі, і в тій гвинтівці, вона просто сейн, да, називається? Сейн, да, просто. І там, якщо ми притискаємо її кудись, то це все одразу відбувається, да, на стволі, і там, ну, не зовсім, не зовсім. Це набагато правильніше, це набагато зручніше, але я ще раз кажу, на мою особисту думку, мені взагалі завжди подобались більш такі об'ємні цівки. Але це особистий. Вона йшла... Десятизарядним магазином, так. Да. Окей, тоді давайте зараз швиденько я просто перевірю. А, що ви скажете про ДТК? Активний ДТК, напевно, по вухах б'є. Б'є дуже сильно. Да? Перший раз я стріляв без навушників. Шумоподавлення, так взагалі перший постріл, ну, приглушує, далі вже нормально можна стріляти, але цілий день як в танку потім. Ну, а навколишні, ті, хто поруч з вами стріляє, що вони кажуть? Та, ну, дивляться, думаю, що це таке стріляє, блін. Якийсь крупнокаліберний переполох, блін, як то кажеться. Так, оце єдина проблема таких ДТК. Те, що, ну, вони дуже гучні, активні, всі активні ДТК, а якщо стріляти ще лежачи з землі, ніколи не пробували? Ну, пристрілювали, так. Да. Ну, то теж, там така курява розвиток, да, в боки, так? Та я вирішив проблему покупкою навушників активних, і все. А щоб куряви не було, то пили водою перед собою, так? Кожного разу. Оптика вся на швидкоз'ємному. Тому її перевіряти сенсу немає. А, єдине, що мені одразу кинулося. Зараз, секунду. Навіть жертвуючи, так би мовити, кадром, все рівно потрібно візьму, перевірю. А, да, до речі, була проблема із флажком, оця права частина відкручувалася. Ну, при постійному переключанні, да, вирішив проблему тим, що купив герметик внутрішній, налив і добре закрутив, і все. Надо було сказати, я його зараз можу зірвати. Так, да, так що маєте зірвати. Добре, бачите, ну, я ж я кажу, як людина, яка бачить на гвинтівці маленький гвинтик, я розумію, що його безумовно 100% треба перевірити. Так, да, і тільки, виходить, там 1,16 дюймовою викруткою можна викрутити. Так я другими пробував, китайськими взагалі не підходять, вони зривають різьбу. А 1,16 начебто, чи 1,12, то підходить хорошо. Це теж нюанс, щоб всі ми розуміли, да? Будь-яка різьба на цій гвинтівці, вона вся дюймова. Тобто
просто щось зламати або щось замінити, піти в звичайний магазин, там, в епіцентр чи будь-який інший, і купити гайку, якщо тут є, немає, болт, який ви сюди вкрутите, неможливо. Вся різьба тут, відповідно, з штатів, вона вся дюймова. Майте це на увазі. Окей. Що ще? Зараз подивимось на її загальний вигляд. Одразу видно, що зброя і ловер, і апер зроблений, напевно, на одному заводі, що мається на увазі. Він однакового кольору. Наскільки я пам'ятаю, Springfield все робить самостійно. І апер, і ловер, я не знаю, я не пам'ятаю, як стосовно ствола, але от апер, ловер, я точно пам'ятаю, що вони роблять самостійно. Все добре зроблено, ніяких зайвих люфтів немає. Геометрія, я не можу цього показати, тому я просто буду казати, що геометрія самого, от, умовно кажучи, геометрія апера і ловера, вона от не має таких от якихось завалів, тобто вона абсолютно рівна. Відповідно, тут всі площини і тут це все співпадає. А повірте мені, я бачив гвинтівки, на яких це все, ну, як би мовити, так, як кажуть, гвинтокрилом зроблено. Тут ніяких проблем з цим немає. За півтора роки користування, тут два варіанти, або надоване покриття якесь особливе, або ви його дуже-дуже дбайливо і ніжно використовуєте. Взагалі немає ніяких пошкоджень. Стараюся сьогодні в пісок нікуди не кидати, користуюсь перчатками, все більш також, щоб пошкоджень того і немає. Ну, дивіться, рік і вісім, да? Ну, да, майже так. Дивіться, рік і вісім, гвинтівка, в принципі, як нова, я маю на увазі, вона взагалі не пошкоджена. А надування поверхнове взагалі не пошкоджене. Судячи з шторки, та, можна сказати, одразу видно, що з неї стріляють, а якби вона лежала таким от чином в мене на столі, я б сказав, що їй, напевно, місяць, напевно, ви її з сейфу ніколи не діставали. Та ні, достаю, стріляють по мені. Ну, це говорить про те, що гарно до неї ставитись, і також про те, що Springfield гарно надує апер, ловер та цівку. Дуже в гарному стані. Так, ну, трубу я перевіряти не буду, тому що вона ще з заводу накірньона, в цьому сенсі немає. Все на своїх місцях, все так, як має бути. Зараз перевіримо пружини і підемо дивитися всередину. Я не знаю, наскільки це видно на камеру. От саме отакий люфт говорить про те, що, зокрема, про те, що пін під фіксатор буферу віддачі, він просверлений, встановлений на своєму місці. За рахунок цього пластикового піна і прибирається люфт між апером і ловером у Springfield. Такий аксесуар встановлюється тільки на гвинтівках вище-середнього класу. На бюджетних гвинтівках я такого не бачив ніколи. Ще раз, да? 2000 – це, ну, не настріл для цієї гвинтівки. Тому, от, наприклад, зараз я буду перевіряти, як тримаються в шахті магазини. Цього на такому настрілі можна не робити. Але протокол є протокол, тому будемо дивитися. Макпул.
Він казав, у вас є магазин з набоями. Там скільки, 30 чи? 25. Всіх по 20. А давайте 30 зробимо, давайте. Подивимось. Зробити? Да, зараз ми доб'ємо магазин до 30 і подивимось, як його гвинтівка прийме. А поки ми це робимо, є отакий от вітчизняний магазин. І зараз я вам покажу проблеми цих магазинів. Тримається він добре, але він не скидається. Все, тримайте. От я не пам'ятаю, напевно, якийсь з українських виробників робив такі магазини, що вони навіть гвинтівку на ствольну затримку не ставили. Ні, все добре. Тобто питання в чому? Магазин з 30-ма. Макпул, це у нас Макпул? Так. Макпул, Макпул другої, да? Чи першої генерації? Другої. Другої генерації, да. Це другий Макпул. Тут зараз 30 патронів, і зараз ми подивимось, наскільки легко і чи потрібно буде підбивати його. А чому по 25? Немає жодних проблем же ж. Та я не, ну, не хотів розтягувати пружини на магазинах. А, тут? Да. Ну, дивіться. Чудово. Взагалі ніяких проблем. Ну, реально прикольно. А через сторону дивимось пружини. Перше, на що потрібно звертати увагу, це безумовно ОСМ. Зараз я буду дивитися на загальний стан самого ОСМ, чи не пошкодив він алюміній ловеру, а потім ми перевіримо, як працює дисконектор. Це ж все штатно, так? Да? Так, да. Нічого не змінювало. Динаміка відео втратилась, але ще декілька, 10-15 секунд, я просто подивлюсь, у неї короткий одностейджовий спуск. Ну, мені важко зараз визначити хоча б приблизно, але ну, незважаючи на те, що казали 2-300, да? Ну, я думаю, що 2,5-2,7, що то таке? 2,5-2,7, наче щось таке, ну, діапазон. За моїми відчуттями, більше, це да. Більше 3 кг. Більше. Бо на поліоні хлопці спецпризначення підходили, ну, пробували таке, там більше буде 3, це як мінімум буде. Ні, більше 3. Це дуже гарний короткоходовий спуск. В нього непогане те, що каже, називається ресет, да? Тобто він повертається доволі швидко і гарний спуск. Ніколи не виникало бажання змінити сам? Та ні, навіть не думав. Саму спускову скобу. Все влаштовує. Може, якби на якісь змагання їздив, так, ну, займався більш професійно, то може там потрібно було б на більш м'якший такий змінити. Так все влаштовує. Єдине, що по ОСМ я можу сказати, я кажу це кожному і скажу вам, я радив би встановити те, що називається anti-pin rotation. У вас ще проблем тут немає, але під час використання експлуатації на полігоні, от сюди потрапляє пин, пісок, ловер у нас відповідно алюмінієвий. Розсідає. Це у нас сталь, воно починає терти, да, потім от сьогодні була ще Рюгер, і вона взагалі нова, а от саме на спусковій скобі там вже така, ну, там вже така овальність, і це за 200-300 пострілів. І людина прийде, я чесно кажу, що я не впевнений, що це ми зможемо виправити. Тобто, ну, коли вже овал, ну, ми його зафіксуємо, але я не впевнений, що ми саме по тому Рюгеру це зможемо виправити. Тобто ще раз, да, я кожному раджу встановлювати anti-pin rotation, щоб цю проблему просто однозначно виключити і, да, і ніколи про це не замислюватися. Приємний спуск. Я б, наприклад, якщо б ми не були обмежені
часом і рекомендаціями по відео Ютубом, то я б, напевно, хвилин 5-10 просто стояв, тиснув на спусковий гачок. Безкоштовна реклама Springfield Saint Victor. OSM дуже гарний. Відчуття тільки приємні. Класно. Збільшену кнопку ніколи теж не замислив встановити. Так, все поки ні. Так, да, все нормально. Так, тоді давайте... Це, до речі, у мене теж був вибір. Або між Ругером, або Спрінфілдом. Ну, я теж так, ну, придивився, мені більш до душі Спрінфілд була. Ругера, ну, більш іменно цівкою такого плану. Більш до серця припала ця гвинтівка, то вибрав її. А ціновий діапазон там майже одинаковий був на той час, коли я купляв. Ще один нюанс по ОСМ. Я вас дуже прошу, ніколи, надивившись відео на Ютубі, ніколи не намагайтесь самостійно притирати ОСМ. Я як бачу, ну це просто жах. Ну добре, коли ви там через те, що я дивився, мені люди показували, дивився, да, через вірьовку. Як буде вірьовка? Мотузку. Да. Через мотузку вони починають її зривати, ну, починають зривати ОСМ, хаммер, да? Починають зривати і нібито притирається. Так, воно притирається, але це ви вибираєте ресурс. Да? Ще гірше, коли знімають це і починають шліфувати там, ну, на станках нульовкою, наждачкою. Це взагалі жах. Я бачив гвинтівку, я не пам'ятаю, що це було, але неважливо сама модель гвинтівки. Я коли подивився в ОСМ, наскільки він вибраний, да? І це добре, що людина спочатку приїхала до нас, я не пам'ятаю, щось він там встановлював у нас, не пам'ятаю, що. І отак от береш, літає, да? Да. І все, і постріл. Ну, не лізьте самостійно ніколи в ОСМ. Так, повернемось до пружин. У нас хеві буфер. Дивлячись на сам буфер, на те, що називається, на те, як затвор, наскільки затвор співпадає з буфером, можна сказати, що вся гвинтівка, ну, принаймні, затворна група і буфер віддачі в, у парі upper-lower, вони всі рухаються в одній осі. Тобто, якщо ви бачите, да, то у вас все це набито рівномірно. Да. Ніяких там, да, от, ніяких заглиблень, ні з жодного з боків ніяких заглиблень або місць, в яких не видно торкання затворної групи тут немає. Тобто вся гвинтівка, вона в одній осі. Окей, тоді подивимось, що у нас. Ну, іще раз, да? Буфер хеві – це, в принципі, ну, краще, ніж те, що встановлюється на бюджетних гвинтівках. Це те, що переважно більшість стрільців за, там, за рік або там, за півроку, в залежності від настрілу, змінює свої гвинтівці, встановлюють буфер H або ще більш важкий. Це говорить про те, що Springfield думає про своїх покупців і про людей, які потім будуть користуватися цими гвинтівками. Все буде працювати довго і довго. Я думаю, що отак от розбираючи, я думаю, що це буде як, знаєте, як добрий Мерседес в тому сенсі, що ви або ні, не так. Як добра Тойота, вона на вторинному ринку, ця гвинтівка буде користуватися побутом, і, ну, зважаючи на її загальну якість, вона буде або не буде втрачати, буде, але мінімальний відсоток вартості вона втратить на вторинному ринку. Гарно зроблена річ, вона і на вторинному ринку буде коштувати нормальні гроші. Так. Знімати ручку, дивитися на внутрішні пружини я не буду. Зараз я перевірю запобіжник, що мається на увазі. В такому положенні гвинтівка не має ставати на запобіжник. Ну, а відповідно в такому положенні вона має легко, чітким зусиллям перемикатися. І останнє відносно запобіжника в такому положенні. В сейф вона не
має, умовно кажучи, стріляти. Все так, як має бути. Ну, нібито все. З ловером розібралися. Давайте подивимось на наш апер. Пам-пам-пам. О, я не пам'ятаю, як вони називають це покриття на своєму сайті. Малонітове, наче якось. 9310. Да, це старого плана. Угу. А вони кажуть, що воно зроблено з 9310, не? Да. Так. Я б не подивився на сайті. Так, Ball Carrier Group 9310. Да? З приводу сталі 9310. Це кращий вибір, але Carrier Group можна купляти з 9310, як і лічину затвора, тільки у перевіреного виробника. Чому? Тому що 9310, вона набагато більш чуттєва до якості її обробки. Тобто її можна перекаліти таким чином, що вона буде більш крихка. Тобто це гарна річ, але з 9310 краще купувати те, що зроблено, ще раз кажу, у відомого виробника, який дотримується температур та етапів її обробки цієї сталі. А так, да, це дуже добре. 9310 – це дуже добре. І да, і тут написано, що вона, да, меланітом покрита. Ну, да. Саме через це і оцей звук, який такий легкий, всередині, коли зводиш затвор. Регулярно зовсім, да, розбирати, я дивлюсь? Да, все повністю розбираю, очищаю. А, от, виходить, бачите, на силу витрив. Так тут таки нагар був нормальний. Ну, то ви вже... Це після того, як сервіс дав для регулювання газблоку. Ну, то вже, знаєте, як кажуть, не перегибав. Нагар має бути. Я шуткую, безумовно, але ну, видно, що, да, що вони тільки дуже доглянуті. Всередині вона не хромована, або я цього не бачу. Ні, не хромована. Загальний стан затворної рами свідчить про те, що вона рівномірно рухається всередині апера і, відповідно, ніяких там зайвих перекосів, ніяких зайвих напружень вона не відчуває на собі. Ага. Ні, газовий ключ, то у мене зір вже. Навіть в окулярах починає сідати. Ні, газовий ключ Кірньон. Правильно. Теж нічого тут не робили, не намагалися підтягувати. Отак має виглядати нормальна затворна група. На таку групу приємно дивитися, її приємно тримати в руках. І що саме головне, вона не заважає гвинтівці стріляти. Є навіть такі затворні групи, я бачив їх. До речі, я на силу вітру, то що я вам говорив, тут все повністю було в такому нагарі. От, я тільки що хотів сказати. Справа в тому, що отак от натерто воно, в принципі, в гвинтівці, яку не вичищають, вона так не має бути. Це говорить, ну, от зараз ви сказали, що знімали тут нагар. Да, там якщо б не сказали, то я б сказав, що, ну, що є питання. Винеслось. Ні, там такий нагар був, така шероховатість була. Я поначалу думаю, як так? Я на сервіс давав, все ж було нормально. Сервіса забирав, там такі слої відчутні. Я маю на увазі, що натерто має бути от тільки в цьому місці. Так, а воно було там повністю, ну... О, це нормально. Отут був нагар, так? Да? Так. Да. Це нормально. Тобто, ще раз, так? Да? От ця частина хвостовика затвора, вона рухається в середині затворної рами, і саме вона має бути натертою, ну, шліфованою, да? Наполірованою. Якщо хвостовик провалюється далі, то це говорить про те, що або він прослаблений,
або в затворній групі. Ні, отак, так? Да? Отак, краще. Або в затворній групі, оце отвір прослаблений. Це призводить до того, що туди прориваються гази. І це недобре. Опорне плечо має рівномірний ізнос. Це говорить теж про те, що все це геометрично зроблено якісно. Отакий от напис MPI на зовсім бюджетних арках ви не побачите. Знаєте, що це таке? Ні. Це говорить про те, що затвор перед тим, як був встановлений на вашу гвинтівку, пройшов контроль якості. Він був перевірений на те, чи немає тут всередині якихось внутрішніх раковин. Да? Тобто він був перевірений, був маркований як MPI перевірений. І відповідно Springfield за це несе відповідальність якості. Тут просто або перевірено, воно перевірено, або не перевірено. Да, і не виявлено ніяких там внутрішніх дефектів, або воно не або воно не пройшло перевірку, і воно не встановлюється на гвинтівку Springfield. Якась реклама сплошна Springfield виходить. Про Springfield потрібно зв'язатися з вами. Хай щось закинуть. Пружина. Добре, пружина. Давайте подивимось, що у нас тут. Тут у нас все, як має бути, як то кажуть, в лучших домах Європи. Кільце, пружина. І всередині теж. Я навіть не знаю, я не пам'ятаю, як це, не знаю, як це називається. Валік, циліндр, фік його знаєте. Ну, так? Да? Тобто раніше встановлювалася тільки пружина, потім почали встановити всередину, а потім ще для того, щоб максимально все це щільно, да, колечко. Все це нормально працювало, встановлюють ще кільце гумове. Всі зуби затвору зношені абсолютно рівномірно. Абсолютно рівномірно. Це мені говорить про те, що зараз, як мінімум, коли ми будемо оглядати патронник цієї гвинтівки, ми нічого там кримінального або навіть того, що має викликати питання, не побачимо. Саме в патроннику. Патронник встановлений саме так, щоб затвор в нього входив і ніде не чіплявся за бойові упори. Здавалося б, це очевидна річ, але ні. Я бачу гвинтівки, на яких оці зуби мають сколи, а людям кажуть, це нормально, це притирається. Ну, дай Бог, щоб у вас у самих так притиралось що-небудь. Так, давайте зберемо одразу, щоб я потім нічого не загубив. Апер встановлений, точніше, казьонник, патронник, да, встановлений в апер абсолютно правильно. Абсолютно симетрично. Все добре. Ну, це той момент, в якому у переважній більшості гвинтівок, яка б гарна вона не була до цього моменту, я маю можливість сказати, ні, ну все добре, а от дивіться, отвір під ударник більшого діаметру, ніж сам ударник. Але ніт, як кажуть в Полтавській області. Все прям... Блін, ну... Зовсім за наукою. Ну, дійсно, да? Дивіться. У переважній більшості гвинтівок цей отвір, менше, він більший, ніж ударник. Там є такий люфт. Угу. Тут підігнано. Тут все чітко. Абсолютно чітко. Хорошо. Ну, що тут сказати? Все класно. Springfield. Сент-Віктор. Все чудово. Так. Пружина тесилателя в нормальному стані. Ну, шторка, відповідно. В робочому стані. Все добре.
Тепер, як кажуть, бароскоп. Отже, бароскоп. Зараз дивимось корону, потім подивимось ствол. Так. Корона, корона. Що нам каже наша корона? Корона у нас зроблена по науці. А чим ви чистите, що вона така? Оце що, за ворса? Та тряпками звичайними, блін, треба патчі, да? Патчі. Та ні, просто цікаво. Знаєш, як вдома кошки є, кицьки, блін. Може, я зазвичу. Ні, ну кошки чистити не нужно. Ну, не кошкою, а осідає пилюка, вони бігають туди-сюди. Так. Ще раз. Там у нас корона. Що, та ні, ну це не кошки на шерсть точно. А, значить, із цього. З одягу. Таке там. Футболку і старою. Окей. Тобто ще раз, да? Корона абсолютно геометрично правильна. Все зроблено, як то кажуть, по красоті. Питань до цього немає. Тому що я кажу, що я бачу гвинтівки, в яких, ну, от я не знаю, навіщо вони так роблять це все. І, в принципі, вона ззовні нормальна і з нормального матеріалу. А корона зроблена таким чином, що, ну, і це впливає. Це впливає на її купність, на її стрілецькі показники. Навіщо так робити, я не знаю, але є такі виробники. А скільки, наприклад, в ствол закладено тисяч пострілів? Вроді до 80 тисяч де-то так, да? Ні. Менше? Я думаю, що ви з неї настріляєте, ну, якщо не будете стріляти там трасерами, угу, якісь, да, не будете там випалювати його. Я думаю, що 15 при нормальній, угу, при нормальному догляді, угу, 15, а потім ви прийдете мені і покажете, я вам скажу, ще 5 100%. Тобто я думаю, що, ну, 15 точно при нормальному, а у вас догляд, я дивлюсь, нормальний. Головне, щоб догляд був нормальний, да, і нормальні, розумно, патрони. Да. Ну, дивіться, якщо ви будете стріляти з неї чергами, це зменшить її, угу, ресурси. Ну, більша температура. Я маю на увазі, ну, чергами у вас не вийде, тому що. Да. Да. Але якщо ви там тут станете і почнете там дуплетами, угу, да, валіть її, ваш спуск дозволяє, ну, навалювати, да, да? Угу. Якщо ви будете це робити, це на. Це відіб'ється на її ресурсі. Не тут, у кінці ствола, mm-hmm, да, а отут саме в пульному вході. Да? Це відіб'ється. Mm-hmm. А так, якщо ви будете до неї ставитися більш-менш дбайливо, то вона вас настріляє, ну, я впевнений, що, ну, ну, до 15%. Mm-hmm. Так, це в нас сліди розвертки. Ну, все ж таки, от наявність цих слідів говорить про те, що все-таки ствол бюджетний. Гарно зроблений, але бюджетний. Але ще раз, гарно зроблений. Так, де у нас тут газова камера? Залишки міді. Це скільки ви її не чистили? Та, ну, 2 місяці назад чистив, ну, слабо її почистив, так. Зазвичай нормально вичищаю, але. Так, зараз подивимось. Лайтова чистка, так. Ну, тут можна сказати, що вони недаремно стріляли з вашої зброї. Газблок встановлений максимально правильно. Можна було б там придратися, сказати, он там на 0,1, але це вже такі дрібниці, які, ну, неможливо тримати. Mm-hmm. Перш за все, це там проблема в цьому регулюванні підводиться, воно точно, так? Справа в тому, що він не регульований газблок, і його просто потрібно встановити так, щоб отвір газблока максимально співпадав, mm-hmm, з отвором у стволі. Mm-hmm. І от коли вам міняли... Це означає, що всі гази будуть, можна сказати, всі гази йти прямо туди. Все, що воно має, mm-hmm, взяти. А у вас не коротка, да?
карбайн, да? У вас мідленч, я маю на увазі газова система. Uh-huh. Тобто тиск тут вже спадає, і тому максимально, ну, це відбувається. Да, якщо там є, була якась, як там була помилка, да? І от саме через те, що довга газова система, тиск тут спадає, і це стало помітно під час стрільби. А так, зараз все нормально зроблено. Тільки у вас розові кошки вдома, або розові ганчірки. Розові фламінго. Тобто там розові ганчірки, білі, блін, вони торочаться, я не знаю. Треба спеціально патчі купляти, мабуть. Я... Ні, ну, безумовно, по науці, як то кажуть, так потрібно робити. Але, ну, вона ж стріляє. Стріляє. Ну, все, що я там. Головне, після кожної стрільби почистити, щоб міця відкисала, да, прочищалось максимально можливо. Нагар, перше за все. Ну і, безумовно, потрібно так знімати мідь. Обмітнення потрібно знімати. Ствол не цікавий. Все рівно. Все красиво, все геометрично, правильно. Зараз дійдемо до пульного входу. Я впевнений, що там ніяк нічого цікавого. О, вже дійшли. Одразу подивимось без коментарів про те, що я впевнений, що ми тут нічого цікавого не побачимо. І нічого цікавого ми тут не бачимо. Патронник робиться іншим інструментом, але дивлячись на загальну якість виробництва гвинтівки, я можу сказати, що теж нічого тут цікавого не буде. Нема на що дивитися. Взагалі. Не цікаво. Якихось ділянок, про які глядачі зможуть сказати, хорошо, що не у мене, такого немає. Все чудово. В принципі, все. Гвинтівка гарно доглянута. Безкоштовна реклама Спрінгфілду. Ну, дуже зручно дивитися гарні речі і дуже зручно давати безкоштовну рекламу гарним речам. Спрінгфілд Сейнт Віктор – це гарна гвинтівка. Є деякі нюанси, які мені особисто не подобаються. Я вже казав, да, що мені не подобається те, що тут така малого діаметру цівка, вона відчутно торкається ствола. Так, зараз я подумаю, до чого ще можна причепитися. Ну, все. От так. Якщо я щось забув, до чого можна причепитися, пишіть в коментарях. Якщо ви хочете оглянути свою зброю з настрілом, пишіть в коментарях. Олександр, вам дуже дякую. Мені було дуже приємно на це подивитися. Дуже приємно. Я періодично дивлюсь Спрінгфілди і завжди це дуже приємно. Це перший Спрінгфілд, про який ми знімаємо відео. Дуже гарна зброя, дуже приємно. Ще раз всім дякую, бережіть себе та на добраніч.
Що ти шукаєш? Нахуя?